Ну, я от з увагою подивився там, що наговорив Василь Сафронович, керівник фракції рідного міста, да, Продан. Ну, я ж знаю ще те, що відбувається кулуарно. Я ж спілкуюся з депутатами, коли від Продана йдуть заклики, а давайте не будемо голосувати за бюджет, а давайте не будемо голосувати за секретаря, якого висуває мер. Знову ж таки, це не моя людина. Я висуваю одного з депутатів. Прийняли, не прийняли. Будь ласка, це ваш колега. Давайте не будемо голосувати за виконком. Виконком має там складатися якийсь там такий, щоб воював з мером. Ну, їхнє завдання – зробити все для того, щоб дестабілізувати ситуацію в місті, щоб показати, що міський голова не здатен, що міська рада не працює, що органи виконавчої влади не працюють. Остання заява, я, ну, шановні колеги, знаєте, їду, збирає прем'єр всіх міністрів, які відповідають за освоєння, скажімо так, коштів міжнародних організацій на реформування України. І у нас там нарада, а тут заява йде, а ми ще подумаємо, голосувати нам ще це, може ми ще переголосуємо виділення коштів на реконструкцію теплокомуненерго. Заява від депутата міської ради. Ну, з яким лицем взагалі нам спілкуватися з європейцями? Тут приймаємо, тут передумали, тут помню, тут не помню. Тому, повторю ще раз, жодного бажання в мене конфліктувати немає. Але в них є чітке завдання, в них є бажання повторити історію 10-11 року з міським головою. Що таке фракція «Рідне місто», да, як ми вже підійшли до цього? Це група бізнесменів, майже в кожного з яких є конфлікт з міською територіальною громадою. Судові позови, захоплення землі, незаконні забудови і таке інше. Вони депутати міської ради, вони судяться з міською радою. От окрема пісня на минулому тижні подав черговий позов на депутата Чінуша, на бізнес-центр Буковинський щодо повернення коштів до міської казни. З 11-го року, я ще був тоді опозиційним депутатом, він обіцяв, що він розрахується. Підписується мірова угода, щось там трошки дав, потім цю ж мірову угоду зірвав, ми знову подаємо позов. 1 200 000 він винен бюджет. Та я ніколи в життю, що би я не робив, не знаю, ходив би по воді, там, перетворював би воду на вино, я все рівно буду поганий. Тому що він знає, що я примушу його ці гроші заплатити. А йому треба, щоб був такий мер чи такий секретар, виконуючий обов'язки, щоб не чіпав його за 1 200 000. І це по ньому. І по багатьох інших така сама ситуація. Бешлей має віддати квартиру, яку він незаконно отримав. Він її віддасть. Ми судимося з Бешлеєм. Як ви думаєте, він буде про міського голову казати щось хороше? Будуть завжди шукати якісь, то не так я зробив, то не 20 днів не цей, то не там кому поклав, то не так я повернувся. Це нормальний процес, я до нього, я його нормально сприймаю.